Ну і продовжуючи нитку далі, от щодо Росії і політиків, діячів, згадаємо і, зокрема, про неї. Російська пропагандистка Марина Овсянікова приїхала в Одесу. У соціальних мережах жінка написала, що повернулася, цитую, в рідне місто. Пропагандистка, яка зараз працює колумністкою німецького видання Die Welt, розповіла, що місто спорожніло, його постійно обстрілюють росіяни. На обурливі коментарі, що вона, мовляв, відповідальна за біду Одеси, Овсянікова відповіла, що нічого поганого не зробила в Україні. За її словами, жінка не розуміє, чому не може проїхати в країну, де народилась. Отакі от слова. Як на це все дивитися? Романа Цимбалюка спитаємо. Він з нами на зв'язку. Журналіст Роман Цимбалюк. Романе, добрий вечір. Привіт, Петро. От таке от Овсянікова. Мене особисто до неї своєрідне ставлення, зокрема тому, що деякі російські політики опозиційні, яких ми долучали, вони намагалися переконувати, що це вчинок, його наслідки, що це, от, мовляв, така складна структура першого каналу, що як вона от пішла на такий вчинок геройський, пройшла там крізь тих охоронців, розгорнула той плакат, от це все вона, от вона. Ну, моє ставлення особисте, це не авторська програма, тому залишимо його за боком, а от, ну, ваше ставлення. Марина Овсянікова, передусім. Ця ситуація, вона трошечки і простіша, і складніша одночасно. Ну, дивіться, по-перше, з одного боку це виглядає як... Дехто намагається знайти так званих хороших русських, хороших росіян. Бо у нас, бачите, це ж дві великі різниці. Русські – це етнічна складова, росіяни – це гражданство. Тобто і чечени, і там буряти, і не тільки бойові. Так ось, цей процес, насправді, він має право на те, щоб цим займатися. Давайте я просто поясню, що мається на увазі. Звичайно, всі росіяни, хто сюди зі зброєю в руках прийшов, мають бути вбиті, навіть нема про що говорити. Але наша задача, яку, я так розумію, вирішують люди, які її сюди привезли, показати тим самим росіянам, що їм не обов'язково їхати в Україну воювати і вмирати. Тобто це така більш складна емоція і гра. При тому, що я наші емоції, от українців, я власне такий самий, абсолютно розумію і розділяю, тому що ніякого геройства в цьому я реально не бачу. Тому що є безліч людей, які сидять за ґратами, за російськими паспортами в Росії, і українців безліч, які за ґратами сидять за свої погляди. Але глобально це от такий от підхід показати тим самим росіянам, що, в принципі, обслуговувати рейх не обов'язково. Хоча заяви самої цієї Овсянікової, вони, ну, такі от дивненькі, такі, знаєте, оці тези на тему, що росіяни всі, що винен у всьому лише Путін. Це абсолютно брехня. Це неправда. Це неправда, тому що політика Путіна в Росії підтримується. І те, що вони роблять тут, вбивають людей, їм вони не тільки це підтримують, це ще їм подобається. Тому оцю ідею, ну, це як така от просто дешева маніпуляція, дуже схожа на російську ліберальну таку фігню. Знаєте, от вкидають такі от ліберальні речі для того, щоб от ми всі це поборювали. І саме головне, от коли вона каже, от росіяни страждають від санкцій, і санкції треба зняти. Оце от перша така от ознака того, що це не дуже порядна людина. Тому що люди, які реально навіть виступають не за Україну, Україна тут не до чого, проти смерті, проти вбивства дітей, жінок, проти руйнувань, вони ніколи не поставлять питання таким чином, що страждають, ну, поставлять питання таким чином, що треба, щоб говорити не про те, через що ці санкції були введені, а звести на страждання бідних російських дітей. Ну, це звичайна маніпуляція. Тобто, ну, я якось так, але знаєте, що саме головне? Наша ненависть до Росії як держави і до росіян як я не знаю, чи народ це, хто вони там такі, вона абсолютно щира, вірна, і це на покоління. Тому жодна Овсянікова чи ще хтось це цього не змінить. Тому що Росія і представники цієї держави є військовими злочинцями. От і все.
А от вона сама, їдучи з, ну, я все-таки, от якщо йти в КНВІ, умовно, що це гарна така спецоперація ФСБ, чи кого зацікавленого інкорпорувати її сюди, для того, щоб зговорити громадськість і так далі, ну, умовно, окей, якщо це не чиясь мета і цілі, вона не діє по тому, як це було заплановано. Чого саме в Німеччину їхала? Чого працевлаштовувалась там? А не там в Англії, наприклад. Ну і Макрон запрошував. На Заході є запит на хороших росіян. Розумієте? Є запит. Коли ми розмірковуємо на тему, чи це спецоперація ФСБ, чи когось, я хочу задати одне питання лише. Вона в Україну, її висадили на парашуті над Хрещатиком, за ціллю, щоб вона приземлилася на цьому парашуті і пішла безпосередньо в університет на факультет журналістики читати лекцію про російську пропаганду. Я вам розкажу про російську пропаганду. Да ми все самі знаємо про російську пропаганду. Це ні для кого не є таємницею, як вона працює. Це суцільна брехня і знищення тих людей, які мають протилежну точку зору. Фізичне знищення або депортація з Російської Федерації. От я можу сказати, от один, ну, я не росіянин, мені там простіше. От, власне, я ж з Москви через це поїхав. Прийдіть на допит, там ще там, ну, коротше, хай йдуть до біса. Тому отак от. І в західному суспільстві, а це демократія, і там є так званий оцей от, великий прошарок суспільства людей, які дотримуються лівих поглядів. От, те, що от не все так однозначно, вони там не всі нацисти російські. І це правда, вони не всі нацисти. Просто, як на мене, не на часі відправляти сюди людей, які тільки що вийшли з Останкінської телебашні, які, власне, і відповідальні за це. Бо цей путінський нацизм, він створений виключно і працює, і буде працювати до того моменту, поки йдуть сигнали з башти Останкінської. Як тільки її виключать або зруйнують чітким попаданням української ракети, то це все посиплеться. Воно зразу, і росіяни зразу скажуть такі, да ні, ну як це так? Не можна вбивати людей. Це ж страшно, коли на голову падають бомби, гинуть діти. Ну, ми, звичайно, так робити проти дітей, як вони, не будемо, бо ми люди. Ну, от продовжуючи, до речі, тут якось мені згадалася ця тема. Напередодні от петиція президента щодо візи для росіян набрала певної кількості голосів. Він Шмигалеві доручав порозглянути це питання. От щоб Овсянікова буквально там з пересадкою через Європу, яка вийшла з Останківого, не потрапила сюди, не приїжджала. Якісь оці питання контролю росіян на межі, візового цього контролю, от на часі, чи треба, на ваш погляд? Послухайте, коли люди говорять про візи для громадян Росії, вони чого хочуть? Давайте прямо скажемо. Вони хочуть безпеки. І я такий самий. У мене, між іншим, дружина громадянка Росії. Так от, коли люди хочуть безпеки, і наші діти, от тут під Києвом сидять, ми тут, не під Києвом, а в Києві, так само ховалися від російських бомб, бо ці бомби не питають ні громадянство, ні мову. Ви це, ну, мабуть, всі це зрозуміли. Так от, коли ми говоримо про безпеку, візовий режим жодним чином не вплине на безпеку. Бо ті, хто приїжджають сюди на танках або запускають сюди ракети, вони візи отримувати не будуть в будь-якому разі. Тепер, і тому ця історія, вона більш емоційна. І справа розмови про введення віз, вони ведуться за 2014 року. По-різному, через технічні питання, там, аналітичні там, роздуми. Коротше, це рішення не було ухвалено. Були і засідання міжурядових груп всі ці роки, просто про це багато не говорили, рішення ухвалено не було. Так от, уявімо, візовий режим вводиться. Так ось такі, як Овсянікова, яких хтось сюди привіз, з наміром завітати в Одесу, в інститут журналістики і так далі, вони візу отримують в тій самій Польщі чи в будь-якій державі на Заходу, де вони будуть перебувати, або якісь інші державі. Тому, ще раз, я хочу зазначити, от ви кажете, що ти про контроль. Так, контроль на кордоні, він здійснюється. З одного боку, це робить ЗСУ, вбиваючи росіян,
які прийшли сюди зі зброєю в руках. А з іншого боку, у нас там є і прикордонники, і СБУ, і решта. І всі росіяни сюди в'їжджають по біометричним паспортам. Тобто, якщо людина сюди в'їхала, все, ми тепер за Овсяніковою можемо дивитися, де б вона не перебувала. Вона буде в усіх європейських базах, тому що у нас там має бути спільним. Тому, розумієте, я не бачу, я просто розумію питання про візи, звідки воно береться. А ми хочемо емоційно на це відповісти. От, скажімо, от такі от ці росіяни погані. Ну, я не проти, от особисто. Між іншим, моя дружина росіянка, вона каже, ну, звичайно, нікого сюди не пускати. Взагалі в Україну нікого з росіян не пускати. Тільки через СБУ, там, детектор лжи і так далі, і так далі. Але безпеки від цього не стане більше. От я про що говорю. Ну, і от, до речі, тут все ж так все переплітається певною мірою. Від віз до громадянства, ну, до громадянства Анівзорова, звичайно, оскільки це тепер тема обговорення усіх, публічно позбавлять російського громадянства, поставивши уряди з Солженіциним, Вишневською та іншими. Саме це вважає відомий російський опозиційний журналіст Олександр Невзоров, чекає на нього після того, як він отримає український паспорт. Раніше росіянин подавався на українське громадянство, процитую його, про українське громадянство, без зайвих слів. Я стаю на бік жертви, і я страшенно вдячний тим змученим, зневіреним, закривавленим людям України, що дозволили мені зайняти серед них місце, написав журналіст. Президент Володимир Зеленський підписав указ про надання українського громадянства Невзорову та його дружині. Ну, принаймні, ДПСУ, здається, напередодні підтверджувала, бо поки що не фіксував перед очима сам указ. Нагадаю, що 22 березня щодо Невзорова слідчий комітет Росії порушив кримінальне провадження через те, що він розповідав про напад окупантів на, зокрема, пологовий будинок у Маріуполі. І 6 травня Басманний суд Москви заочно арештував його у кримінальній справі про поширення так званих фейків про армію Росії, а за новим путінським законом це ще на 15 років зараз. Невзоров зараз перебуває за кордоном, ну а в Росії він, відповідно, виходячи з цих всіх рішень судів, перебуває в розшуку. Так от, Романе, повертаючись до нашої розмови, на чиєму боці Роман Цимбалюк у питанні громадянства Невзорова? Мені ця ідея і це рішення президента подобається. Я поясню, чому. Тобто глобально, насправді, то це з одного боку, це той самий шлях пошуку хороших росіян. Ну, для того, щоб не ставити собі за мету вбити всіх росіян, а пояснити, що нас просто можна не чіпати. Єдине, що от я хочу наголосити, я в ніякому разі не хочу проводити паралелі між Овсяніковою і Невзоровим, тому що Невзоров – це все ж таки глиба, інтелектуальна глиба. Це людина з дуже такою цікавою долею. І мені, наприклад, імпонують люди, які можуть сказати прилюдно і подивіться, у вас багато таких людей навколо, які можуть сказати, я помилявся. Людина, яка може сказати, я хворів російським фашизмом. Це цікаво, як на мене. І як би там не було, от в сучасній, оцій фашистській путінській Росії, він єдиний з відомих публічних осіб, ну, принаймні з журналістського репортерського цеху, сказав, що це фашизм. І бачите, ця ж ідея, вона не про... його позиція, як на мене, наразі, вона ж не про Україну. Розумієте, є ж речі ще, ну, такого ще глобальнішого плану. Ну, що я маю на увазі? Ну, добро і зло, наприклад, так? Не можна вбивати людей. Не можна бомбити дитячі лікарні, пологові будинки і так далі, і так далі. І це, як на мене, от дуже такі важливий момент. І от я тут згадав, одного разу у мене була бесіда з Ільєю Пономарьовим, громадянином України, єдиний депутат Держдуми, який проголосував проти анексії нашого чудового Криму, який ми обов'язково повернемо. І під час розмови я кажу, в Росії немає позиції. А він каже, ну як же ні, а я? Я кажу, Ілья, ти гражданин України, розумієте? Тобто людина все одно, отримавши українське громадянство, вона там, десь, що там у них там в цих на бульварних кольцах відбувається і так далі, і так далі. Тому це такий от момент.
Мені особисто це ще раз рішення імпонує. Я просто хочу наголосити: от ми, от як нація, як народ, маємо просто усвідомити, що якщо ми говоримо про політику Україна-Росія, то хороших росіян бути не може. От і все. Можуть бути окремі особи, але вони можуть бути хорошими або поганими, незалежно від їх громадянства. Розумієте? У нас українців падлюк стільки, що іноді теж дивуєшся цьому. От моя така позиція, але я не вважаю, що ми маємо всі от якось там сперечатись з цього приводу. Хтось там згадує, наприклад, йому дорікає, що він в розшуку в Литві за події Вільнюсі 91-го року. Але як би там не було, наразі те, що він говорить, і це має вплив на російську аудиторію, це правда, це важливо. Камінь, як вода камінь точить. Наразі російське суспільство, воно в такому стані, знаєте, їм телебачення пояснило, що можна радіти смертю українців. Але поки ця війна буде тривати, і вони будуть тут вмирати, в них почнуть заходити ці сумніви в душу. І вони підуть в тому числі на YouTube-канал того самого Невзорова. Інших тут немає. Власне, у продовження. От ви прокомуніковуєте так свою позицію, умовно Невзоров, як певний інструмент теж потрібен. А чого, зокрема, владці наші якось не підготували до цього, не знаю, ґрунт, рішення, яке от вони офіційно поки що не виходять. Принаймні не фіксувалось таких заяв, котрі пояснювали цей учинок, указ президента. Я, може, пропустив за день, хоча начебто постійно на стрічках. Але от, може, якщо ви бачили свою якусь точку зору, додайте, чому? Дмитро, у нас по-любому в таких питаннях у нас буде дві протилежних позиції. Одні за, інші проти. Я скажу так, от мені здається, як не дивно, президент Зеленський, або чому як не дивно, я це забираю слово, президент Зеленський, він ще до повномасштабного вторгнення, він, по-перше, підписав указ про захист, прихисток для громадян Росії і Білорусі, які потрапляють від політичних переслідувань. Я просто нагадаю, що в цьому плані Зеленський абсолютно послідовний. І тут, мабуть, питання виникає, от багатьох ображає, і я це розумію, що ось йому зразу дали громадянство, а є у нас безліч людей з російськими паспортами, які воюють за Україну, ризикують життям. Купа у Фейсбуку історії таких, до речі, це правда. Звичайно. Є такі. І у нас ця тема, вона не прокомунікована на рівні законодавства. Тобто там як от зроблено? Між іншим, з Невзоровим може статися так само. Тому що політичний притулок. Дивіться, як у нас прописано в законі. Людина отримує українське громадянство і отримує так званий тимчасовий паспорт. За цей час вона має піти там, я не знаю, в консульство, якого зараз немає, і відмовитися від російського громадянства. Але розумієте, ні Невзоров цього не зможе зробити, не тим більше військові, які в складі Збройних сил України з російськими паспортами. Вони куди вони підуть? В Росію поїдуть писати заяву на вихід з російського громадянства. Ну, зрозуміло, що їх в кращому випадку посадять, а скоріше просто вб'ють. Білорусь тому теж не варіант. Да, я просто говорю про те, що оце законодавство, його треба вдосконалити. І якщо оця історія з Невзоровим дозволить людям, які ще раз захищають нас, а тут ми дивимося знову ж таки те, що я сказав, на людей, на особу, а не на її громадянство, мову, сексуальну орієнтацію, колір шкіри і так далі. Це було б дуже круто, тому що я таких людей знаю особисто, які в 2014 році приїхали в Україну і захищають нас, але у них проблеми з документами. А тепер, напевно, у нас ще є кілька хвилин, до речі, якраз скористаємося від того, що нас розділяє, до того, що нас єднає. Переворот, загибель Путіна. Військові Росії можуть влаштувати переворот та вбити Путіна через провал у війні. Про це, щоправда, пише таблоїд The Sun, а там вже різні заяви були щодо хвороб і так далі.
І там посилаються на експерта з вивчення конфліктів Королівського коледжу Лондона Роберта Тронтона. На його думку, російські генерали вважають, що Володимир Путін пом'якшив дії стосовно України, зокрема відкликав війська від Києва та зосередився на Донбасі. Федеральна служба безпеки та головне управління розвідки мають можливості ліквідувати президента. І на такі заходи вони підуть, якщо побачать, що Росія втрачає позиції, ну, зокрема, у Донецькій та Луганській областях. Тож Путіну можуть поставити ультиматум – відставка чи померти. Також британський вчений вважає, що переконати росіян у випадковій смерті Путіна буде нескладно, бо подібні трюки вдавалося провернути ще в СРСР. Ну, от, з усього всього, я хочу спочатку, справді, зачепитися про переконання випадкові смерті. Питання смерть Путіна, вочевидь, єднає аудиторію. Так от, переконувати як, мені цікаво? Які смерті Путіна можна випадкові можна переконати зараз російського глядача? Чи справді вони все їдять, що їм телевізора дають? Таку новину, мабуть, з'їдять теж. Це буде, звичайно, топ-новина. Але, бачите, наші англійські колеги, вони... Юмор такий англійський. Можливо, цими статтями вони посилають оцей от енергетичну оцю установку на те, щоб він нарешті здох. Тому що вони вже його і хоронили, наче він там помер. Він у нас вже перехворів всіма хворобами від раку, від того, що він став просто цим агресивним дебілоїдом, який приносить смерть багатьом. І так далі, і так далі. І зараз от нова версія, як усунути Путіна. Мені здається, найближчим часом нічого не зміниться. Він залишиться на своєму посту, і треба виходити з того, що він не здохне просто так. Не буде такого, знаєте, раз і все не вирішилось. Але ці публікації, вони налаштовані на наступне, щоб сказати російській еліті, що, слухайте, ну насправді то цар та... вас змушує самознищуватись, а цього не обов'язково робити. Можна подумати про те, що можна договоритися і жити власним життям, торгувати, в тому числі нафтою, газом і так далі, і так далі. Ну тільки не вести ці війни і не творити військові, і не тільки військові злочини, і крадіжки там. І мова не тільки про міксери, звичайно, і зерно. Тобто, така, я б назвав це психологічною операцією західного світу через свої засоби масової інформації, але було б непогано, але бачите, ця тема про те, що він помре, обговорюється останні, ну, років з 10 так точно. Багато чого було написано з цього, але він поки, ну, так, за стіл тримається, ніжками іноді тюпає, але на лижах і коньках ще стоїть. Це так, про стан його здоров'я, це теж такий з елементів. От якщо у нас у темі зараз, якою буде смерть Путіна, окей, оця російська поразка, вона тоді якою буде? Умовно, із путінською капітуляцією, з підписанням, чи його вже не буде? Як от пограємося у фантазії, спробуємо свою версію зараз конструювати? Ну, насправді ми маємо не на цьому зосереджуватись. Ми маємо зосереджуватись на знищенні російських загарбників. Що воно їх буде там за Парібриком? Ну, яка нам різниця? Розумієте, от якщо от зараз ми там отримуємо лінд-ліз, ідемо в наступ, а знищуємо російських загарбників, вони відкочуються до міжнародно визнаних кордонів, що буде? Та все просто. Вони будують залізний мур, ну і там починають знищувати людей з такими поглядами, як Олександр Невзоров. ГУЛАГи, ще там щось, ну, путінізм, фашизм, і, тобто, ну, така собі Північна Корея, тільки з русським язиком. От і все. Наразі я не бачу, якщо чесно, оцих от ознак, що там хтось заколотки готує, чи ще щось. Все можливо, звичайно. От, ну, можливо. Але, бачите, маючи оцю монополію, і поки всі ці старці навколо нього, ну так, їм 70+, але вони ще досить в активному віці, вони мають монополію влади і монополію на інформацію. І вони ж
Розумієте, фокус в чому? Що телебачення російське, воно будь-яку подію може вивернути так, щоб Путін переміг. От вони ж, бачите, придумали, чому вони пішли від Києва. Ну чому? Тому що їх почали дуже активно вбивати, російських загарбників. Тому що вони просто відхопили люлей. Тому вони пішли. Але це якимось чином вплинуло на позицію нациста Путіна в Росії? Ні. Тут так само. Тому так. Ну, от, до речі, завершуючи, власне, це теж таке з моїх емоційних вражень питання. От у розмові з російським одним опозиційником, який за кордоном, питаю от питання єдності, чому ви не єднаєтеся зараз, так як от у Білорусі там певні схеми об'єднання, уряд такий в екзилі є, вони якісь там програми передбачають, очікують часу, коли можна буде прийти, проводити це в дію. Якогось такого центру великого із діячами російськими опозиційними, ну, не вбачається, що він був дієвий. А редакторку опозиційного медіа, яке себе позиціонує як от таке, що за кордоном, російськомовне, питає, ви інспірувати читача, глядача не збираєтесь, щоб він там готувався до якогось можливого опору? Вона каже, ні, наша мета – інформувати. Така сутність цього росіянина, росіянина-опозиційника, вона тоді для чого? Що робить ця опозиція тоді? Дмитро, ну, навіть сьогодні в нашій розмові я сказав, що в Росії немає опозиції. Її просто немає, фізично. Тобто є люди, які претендували на владу. Тобто хотів повернутися до влади, наприклад, Німцов. Його вбили. Хотів стати президентом Росії будущого, Кримній бутерброд. У нього, кстати, сьогодні день народження. До речі. Олексія Навального. Ну, це, власне, ми йому побажаємо волі. Як би там не було, він сидить за свої ж переконання. Але це вже інша історія. Так, у них, розумієте, система побудована по іншим признакам, за іншими ознаками. Тобто, начебто, на перший погляд, є вся система, вибори є, там, я не знаю, бюлетені, багато партій. Але насправді влада в Росії, вона не обирається народом. А це змова політичних, там, економічних і спецслужбовських еліт, в першу чергу. І дуже смішно, іноді навіть наївно дивитися, коли люди в Росії намагались прийти до влади через вибори. Ходили на мітинги, там ще щось. Ну, де вони? Два найтаких відоміших і найяскравіших приклади я вже сьогодні навів. Тому розраховувати, що з'явиться така опозиція, яка буде декларувати там про українську, про західну політику, ні. Зміни у них будуть творити люди, які вбудовані в російську владу, і зараз те, що називається там середній і вищий щабель. Тому що от там, на якомусь етапі, виникне питання, а навіщо це? Тобто це питання, навіщо ведеться війна в Україні і з Україною, його задають російські солдати перед тим, як їх вб'ють, і відповідно в російській владі. Тобто от я ставлю якраз на цю ланку виконавців, які вбудовані от в цю наразі фашистсько-російську систему. Ну, залишається тільки от зафіксувати це зараз і простежувати, чи справдиться. Спасибі за розмову, спасибі за цей ефір. Роман Цимбалюк, журналіст, з нами був про